Добрий вечір, шановні телеглядачі. Дякую, що залишаєтесь телеканалом UA Крим. В ефірі «Тема дня», в студії з вами ведуча Лариса Волошина. Постійний третєйський суд, при якому був утворений арбітраж, зобов'язав Російську Федерацію виплатити компенсацію за позовом 18 українських компаній і однієї фізичної особи. Про це говориться в офіційному прес-релізі арбітражу. Позивачем в цьому позові виступили проти України виступили 18 компаній і одна приватна особа, в тому числі одна телекомпанія ЖИСа, яку ми всі пам'ятаємо, всі, хто пам'ятає, як відбувалося мовлення в Криму до окупації. За даними, які вже є на сьогоднішній момент, і коментарями, Російська Федерація буде змушена виплатити цей позов у розмірі більш ніж 140 мільйонів доларів, але зробить це таємно. Так вважає постійний представник України, президента України в Криму Борис Бабін. А заступник міністра іноземних справ Олена Дзеркаль повідомляє на офіційній сторінці, що арбітраж визнав, по-перше, що Росія несе відповідальність за дії в Криму на основі угоди про взаємний захист інвестицій між Україною та Російською Федерацією. По-друге, так звана націоналізація, яку вчинила окупаційна влада проти українських громадян і українського майна, є порушенням інвестиційної угоди. І по-третє, Росія має виплатити компенсацію у розмірі 159 мільйонів постраждалим компаніям, а також компенсувати витрати, пов'язані з судовим позовом. Більш подробно про ці справи, про міжнародні арбітражі і взагалі про міжнародне право, ми поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем Антоном Кориневичем, юристом, кандидатом юридичних наук, доцентом кафедри міжнародного права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Доброго дня, пане Антон. Доброго дня. Я розумію, що це питання, позови, гроші, але все ж таки це вкрай важливе, тому що, як повідомляє нам Борис Бабін, вже готується на підставі того, що є рішення, вже готується позов від НАК «Нафтогазу», «Чорноморнафтогазу» і «Укренерго», що позов, наприклад, «Чорноморнафтогазу» буде складати більш ніж 5 мільярдів до Російської Федерації за от саме от по цьому принципу. І як говорить Борис Бабін, він нам пояснює, що питання навіть не в тому, чи відшкодує Росія ці гроші. Колись відшкодує. Він говорить про те, що, наприклад, телекомпанія ЖИСа, яка була конфіскована, експропрійована, вона, оце рішення арбітражу по компанії ЖИСа, воно може стати частиною позова України до Міжнародного кримінального суду по порушенню свободи мовлення, по порушенню дискримінації україномовного і кримсько-татарського мовлення і таке інше. От я хочу зрозуміти, що нам очікує, на що нам концентрувати насправді свою увагу, на тому, чи виплатить Росія гроші, чи на тому, як ми можемо використати оці ці рішення в подальших судах, в подальшій дискредитації окупанта. Ну, я думаю, що ми наразі навряд чи можемо сказати точно, чи Російська Федерація виплатить і коли вона виплатить ці гроші. Одне можемо сказати точно, це сума невелика, незначна для Російської Федерації. Тому, можливо, так і станеться, як каже пан постійний представник ВРК. Тут питання в іншому, мені здається, цікаве. Це в тому, що насправді йде тотальна юридична війна, якщо ми можемо так висловитися, України проти Російської Федерації. І ця війна йде, умовно кажучи, по всіх фронтах. Тобто ми тут задіємо і Міжнародний суд ООН, як головний судовий орган системи Організації Об'єднаних Націй, де ми піднімаємо питання про відповідальність Російської Федерації як держави. Ми тут задіємо Європейський суд з прав людини у Страсбурзі, де ми говоримо про і відповідальність Російської Федерації на основі позовів України проти Російської Федерації, так званих міждержавних спорів, і спорів індивідуальних, тобто громадян України проти Російської Федерації щодо ситуації, в тому числі в Криму. Ми говоримо і про міжнародний арбітраж, такий, як сьогодні маємо рішення постійного третейського суду, тобто арбітраж, по суті, який вирішує питання діагональних спорів, тобто спорів приватних суб'єктів проти суверенного суб'єкта держави.
Ми говоримо про арбітраж з морського права, де теж ми маємо позов проти Російської Федерації щодо певних питань, пов'язаних з Кримом, з морем, зокрема щодо екологічних аспектів. І ми тут говоримо про Міжнародний кримінальний суд, який вирішує питання індивідуальної кримінальної відповідальності і ставимо питання про можливе притягнення російських громадян до кримінальної відповідальності за скоєння воєнних злочинів та злочинів проти людяності. Тобто, насправді, ми маємо отакі декілька... Ваш погляд, ми виграємо в цій битві, в цій юридичній війні? Ну, наразі, мені здається, важко робити певні висновки, але можна помітити певні, скажімо так, тенденції. І те, що сьогодні ми маємо це рішення постійного третейського суду, це, безумовно, плюс. Це, безумовно, плюс. І я думаю, що це рішення, воно буде входити в портфоліо доказів України щодо можливих порушень Російської Федерації, які, власне, Україна моменти з цього рішення зможе використати в інших юрисдикціях, звичайно, їх використовуючи саме в межах тої компетенції, яку мають інші міжнародні судові органи. Як нам повідомляє МЗС, Росія вже висловилася, що вона не визнає цього арбітражу. Вони постійно так роблять. І ще один момент. Ми ж позиваємося по конвенціях в Міжнародний кримінальний суд. По тих двох конвенціях, які були ратифіковані Російською Федерацією. Це про расову дискримінацію і про спонсорування тероризму. І от питання. Якщо Росія щось не визнає, або якщо вона щось порушує, що вже виходить за рамки ратифікованих нею конвенцій, чи можемо все одно позиватися до неї і отримувати позитивний для себе, позитивні вироки суду? Ну, мені здається, що тут у наших громадян повинна бути чітка візія щодо того, про який ми конкретно судовий орган говоримо і що ми застосовуємо в тому чи іншому судовому органі. Сьогодні ми маємо рішення постійного третейського суду, так, це рішення щодо захисту інвестицій і порушення Російською Федерацією режиму інвестицій, зокрема незаконна експропріація, націоналізація, так, майна. Це одне питання. Питання Міжнародного суду ООН – це питання дійсно порушення Російською Федерацією, можливого порушення двох конвенцій – про заборону фінансування тероризму і про заборону всіх форм расової дискримінації, яка, очевидно, стосується Криму. І, очевидно, з цього рішення сьогоднішнього ми можемо винести дійсно певні моменти, які може використати Україна в меморандумі, які вона незабаром буде подавати до Міжнародного суду ООН, щодо дискримінації кримських татар у Криму. Тобто, скажімо так, в цьому постійному третейському суді Російська Федерація може сказати, що я щось не визнаю, розвернутися і піти. А в Міжнародному суді ООН вона так зробити вже не може, вона вже почала працювати в суді як відповідач. І тут маємо сказати, я думаю, що громадяни і телеглядачі це добре пам'ятають, що саме ці дві конвенції, вони вибрані тому, що Російська Федерація дала свою згоду на них, і тому, що вони містять положення про обов'язкову юрисдикцію. Тобто про той випадок, коли держава-відповідач не може сказати «ні, я не визнаю, я не погоджуюся» і не може просто не прийти до суду. Я хотіла запитати вас ще про один момент. З'явилося повідомлення про те, що 24-25 травня в Києві пройде відкрита конференція по Криму, вона називається «Крим – територія безправ'я», і там заявлена в тому числі в анонсі і ваш виступ на тему проблеми правового врегулювання кримінальної відповідальності за порушення норм міжнародного гуманітарного права, зокрема Римського статуту Міжнародного кримінального суду. От, я так розумію, що міжнародне гуманітарне право – це якраз це Женевська конвенція, це питання от Римського статуту. От поясніть, будь ласка, у нас є певна думка, і вона така поширена доволі, про те, що якщо Україна ратифікує Римський статут, це загрожує якимось чином нашим військовим і тим діям, які вони вчиняли або не вчиняли, ну принаймні. Тобто, ну війна є війна. І що тому ми не маємо його ратифікувати заради того, щоб, ну, захистити своїх людей. От я хочу зрозуміти, а ви говорите про те, що треба його регулювати. І де правда? Так, власне, я і багато моїх колег-юристів-міжнародників, ми говоримо, що треба ратифікувати Римський статут. Зараз спробуємо пояснити. А, власне, міжнародне гуманітарне право – це право збройних конфліктів, це та частина міжнародного права, що застосовується під час збройних конфліктів, і тому воно релевантне, наприклад, до ситуації на Донбасі, де ми однозначно маємо збройний конфлікт, і воно релевантне до ситуації в Криму, де все міжнародне співтовариство цивілізоване визнає, що є ситуація окупації, яка прирівнюється до міжнародного збройного конфлікту.
тобто до війни між державами, незважаючи на те, що не було прямого збройного спротиву. Тобто тому міжнародне гуманітарне право застосовується і до Криму, і до Донбасу. А Римський статут Міжнародного кримінального суду – це сьогодні провідний міжнародний договір, який містить найкращий виклад злочинів проти міжнародного права, які можливі на сьогодні в міжнародному праві. І насправді ми дуже часто чуємо про побоювання українських можновладців, народних депутатів, про те, що вони не хочуть їхати до Гааги, вони не хочуть, щоб українських військових везли до Гааги і таке інше. Ці всі промови і емоційні реакції, вони могли би мати місце, якби Україна вже не визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Яким чином? Сьогодні вже пізно говорити, що не варто ратифіковувати Римський статут, тому що Україна двічі визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, подавши відповідні заяви Верховної Ради про визнання юрисдикції Міжнародного кримінального суду. А Римський статут містить такий договірний механізм, що держава, яка не ратифікувала Римський статут, може визнати його юрисдикцію. І якщо перша заява України стосується Майдану і виключного часового проміжку, між 21 листопада 2013 року і 22 лютого 2014 року. Тобто все інше, всіх інших подій вона не стосується. Друга заява про визнання юрисдикції стосується всіх подій на території України, починаючи з 20 лютого 2014 року, без фінальної дати. Тобто навіть зараз? Навіть те, що тут в Києві відбувається? Абсолютно вірно. Тобто те, що було вчора, те, що є сьогодні, те, що є завтра, вже на нас дивиться Міжнародний кримінальний суд. І Україна насправді вже має всі зобов'язання, які майже такі самі, як зобов'язання держави-члена Міжнародного кримінального суду. Тобто, навіщо нам визнавати це, ратифікувати, якщо ми вже щось визнали? Це, скажімо так, це буде схоже на можливість набуття певних прав. Тобто ми сьогодні зобов'язані виконувати все, що нам скаже Міжнародний кримінальний суд. Якщо ми не будемо виконувати, то буде застосовано щодо нашої держави, очевидно, якісь примусові заходи, такі як тиск, наприклад, з боку певних держав чи певних міжнародних організацій. Ми можемо легко, кожен громадянин, зайти на сторінку, інтернет-сторінку Міжнародного кримінального суду і побачити, що він вже працює по ситуації в Україні і здійснює попередні вивчення. Тепер, навіщо нам ратифіковувати Римський статут? Для того, щоб Україна мала певні права, щоб Україна була повноцінним членом асамблеї держав-учасниць Римського статуту, що вона могла ставити питання на порядок денний цієї асамблеї, для того, щоб Україна могла мати свого суддю в Міжнародному кримінальному суді, для того, щоб Україна могла визначати загальну лінію поведінки в Міжнародному кримінальному суді. Наразі всі зобов'язання наша держава вже на себе взяла, визнавши юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, а прав жодних немає. Слухайте, це якась така дивна історія. Тоді я хочу запитати ще про Міжнародну гуманітарну конвенцію, гуманітарні права. От скажіть, було б таке повідомлення, ви говорили про те, що є необхідність для України, ви працювали над цією програмою, якогось доєднання, якогось долучення українського, зміни українського законодавства відповідно міжнародного права. Я так розумію, що Римський статут – це про це, про ратифікацію. Чи є ще щось, що стосується українського законодавства, що ми маємо змінити, щоб бути все ж таки ближче до міжнародного права? Так, тобто завершуючи попереднє питання, так, очевидно, ми ратуємо за те, що Україні варто ратифікувати Римський статут, але як би там не було, це питання відносин України і Міжнародного кримінального суду як незалежної міжнародної судової станції. Ми також говоримо про те, що для того, щоб Україна була повноправним членом цивілізованого міжнародного співтовариства, Україні варто змінити два свої законодавчі акти. Зокрема, це Кримінальний кодекс України, який варто змінити, внісши туди нові положення щодо злочинів проти міжнародного права, міжнародних злочинів. Тих злочинів, які саме розглядає Міжнародний кримінальний суд. А це геноцид, злочини проти людяності, воєнні злочини і агресія. Тобто наразі у нас стаття про геноцид є в Кримінальному кодексі, і варто трошки змінити. Статті про злочини проти людяності у нас взагалі немає. Ми, напевно, єдина держава Європи, яка не має статті про злочини проти людяності в своєму кримінальному законодавстві. Ми маємо досить недолугу статтю, яка стосується воєнних злочинів, і ми маємо статтю про агресію, яка зовсім не відповідає сучасним уявленням про злочин агресії. Тобто ми говоримо про те, що ми орієнтуємося на Римський статут як на кращий на сьогодні виклад положень про міжнародні злочини. Ми пропонуємо їх імплементувати в Кримінальний кодекс України для того, щоб ми тут на місці, в себе в Україні, могли проводити справедливі розслідування злочинів проти міжнародного права. Що ми можемо тоді проводити національні суди, як це було
повоєнній Польщі, повоєнні, ну, в тому числі там і в країнах західних, та ж Німеччина, вони проводили суди за злочини проти народу. Ну, тобто, після, тобто, це була не Нюрнберг, як міжнародний суд, а все ж таки вже національна юрисдикція. Ну, тут скоріше ми говоримо про те, що це було колись, це була історія, і Нюрнберзька модель юрисдикції, вона відрізняється від моделі юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Те, що ви говорите, очевидно, це той факт, що Нюрнберзька модель юрисдикції передбачала, що Міжнародний військовий трибунал в Нюрнберзі вирішує справи найвищих посадових осіб. Так. Справи нижчі вирішуються на місцях. Міжнародний кримінальний суд працює по моделі комплементарної юрисдикції, де він є додатковим до національних судових органів. І право першочергове розслідувати і переслідувати за скоєння злочинів проти міжнародного права мають національні суди. А міжнародний кримінальний суд вступає в дію тільки тоді, коли держави не можуть або не хочуть так, розслідувати тоді ці я справи. Чи правильно я розумію, що ратифікувавши Римський статут, ми набуваємо прав на ті обов'язки, які в нас вже є? Це перше. Друге, змінивши своє законодавство, ми маємо можливість проводити оце те, чого бояться наші депутати, суди, справедливі суди проти українських військових і виносити справедливі вироки, в тому числі, можливо, і виправдальні, якщо це є справедливим. І тоді наші військові не потрапляють ніякого гаю. Абсолютно. Тоді поясніть мені, а чому це не зроблено по суді? Ми не розуміємо цього. Ми, я маю на увазі, більшість українських юристів-міжнародників, ми не розуміємо остраху у певних українських політиків перед цим питанням. І другий законодавчий акт, буквально два слова, це Кримінальний процесуальний кодекс України, куди теж, очевидно, треба внести окрему главу про співробітництво з Міжнародним кримінальним судом, тому що МКС зараз вже розглядає питання України на етапі попереднього вивчення. Потім він перейде, очевидно, до повноцінного розслідування, де йому потрібні вже будуть юридичні засади співробітництва з нашими правоохоронними органами і, наприклад, Міністерством юстиції. Зараз таких засад нема. Тобто нам треба в КПК вносити теж положення, які стосуватимуться того, як МКС діятиме тут. Наприклад, як він тут відкриє свій філд-офіс, польовий офіс, як він збиратиме докази, як він співпрацюватиме в цьому з українськими правоохоронними органами. Це все має бути теж виписано в КПК. Тому ми говоримо, що імплементувавши положення Римського статуту до Кримінального кодексу України і внісши відповідні зміни до Кримінального процесуального кодексу України, ми можемо показати себе дійсно європейською цивілізованою державою. Ми можемо розслідувати і переслідувати більшість справ тут у нас, в Україні, показати, що в нас судова система здатна і може справедливо це робити. І тоді МКС, будемо сподіватися, буде завантажений справами лише щодо громадян Росії. Поясніть мені тоді ще один такий момент. Нещодавно з'явилося повідомлення, це була ініціатива омбудсмена пані Лутковської про те, щоб визнати всіх, хто мешкає на окупованих територіях, жертвами війни. От мене це дуже бентежить, бо, ну, можливо, я щось не так розумію, але жертви війни як категорія, це теж наслідки Нюрнберзького процесу, тобто це застосовувалося ця категорія для людей, які потрапили в полон або були в концтаборах, приймали участь у злочинах, інколи навіть вбивствах. Але так як вони є жертви війни, вони були неосудні, бо вважалося, що вони мали, що вони мали вчиняти ці злочини, інакше це загрожувало їх життю. Наприклад, Литва визнала кілька років тому лісових братів жертвами війни, і це рішення було скасовано Європейським судом з прав людини. Я от хочу зрозуміти, що це за історія з жертвами війни на окупованих територіях, і не станеться так, що ті люди, які сьогодні вбивають, катують, саджають, потім вони виявляються жертви війни, визнані нами, і ми не можемо притягти їх до відповідальності. Ви знаєте, ну, я, можливо, повноцінно не можу охарактеризувати ініціативу пані Лутковської, але от відповідаючи на те, що ви говорите, так, то очевидно, в Литві лісові брати – це були ті, хто брали безпосередню участь у воєнних діях. Тому такі люди абсолютно не можуть претендувати на визнання жертвами війни. Жертва війни – це категорія з міжнародного гуманітарного права, зокрема, Женевських конвенцій, яких, як ви знаєте, є сьогодні 4, і які захищають якраз жертв війни. Це victims of war, це не просто фраза, це конкретні категорії, конкретна категорія, куди підпадають поранені і хворі військовослужбовці, військовослужбовці, що зазнали корабельної аварії, військовополонені, цивільне населення, окремі категорії цивільного населення, такі як діти, вагітні жінки, старенькі люди. Тобто це ті люди, які не беруть або перестали брати участь у збройному конфлікті і які є захищеними відповідно до певних категорій норм міжнародного гуманітарного права. Але там пропозиція була включно з комбатантами. Я хочу просто, щоб ви пояснили, чи можливо взагалі. Комбатанти можуть бути жертвами війни тоді, коли вони, те, що називається, вийшли зі строю, коли вони стали
стали hors de combat, коли вони стали жертвою збройного конфлікту, коли вони більше не можуть виконувати свої прямі обов'язки, тобто коли вони або поранені, або хворі, або стали військовополоненими. Ну, якщо ми їх ув'язнимо, то вони стануть жертвами війни. Але допоки вони мають зброю, беруть безпосередню участь у військових діях, вони є законною ціллю для враження, і вони ні в якій мірі не можуть вважатися жертвами війни. Ще один момент, дуже коротко. У вас є якесь бачення, що нам робити з цим галасом навколо колаборантів, колаборації? Чи треба приймати таке законодавство? Чи не треба? Чи в нас достатньо вже всіх важелів, щоб якось... Я думаю, що до цього питання, до цієї ініціативи треба підходити дуже зважено, тому що треба дуже чітко розробити стратегію щодо того, кого ми можемо притягти до відповідальності за співробітництво з органами держави-окупанта, а кого ні. Тому мені здається, що тут ми ще не готові, у нас немає якогось стратегічного бачення, візії, хто саме. Так? Тому що одна справа, коли ми говоримо про, умовно кажучи, працівника районного відділу санітарно-епідеміологічної станції якоїсь, яка підтримує санітарний порядок і гігієну. Інша справа, коли ми говоримо про людину, яка служила в Збройних силах України, зрадила присязі і пішла служити в Збройні сили Російської Федерації. Тобто мені здається, що от не маючи цієї стратегії, про це дуже важко говорити. Все-таки я хотів би, щоб ми говорили про відповідальність осіб не за лише тільки їх вибір у 2014 році, а за ті порушення прав людини, які вони вчинили в зв'язку з цим вибором. Ну, дивіться, це такий важливий момент, бо на думку Андрія Сенченко, громадського діяча і політика, він говорить, наприклад, про те, що на сьогоднішній момент така категорія, як працівники МЧС, ну, тобто пожежники, вони були, по-перше, службовцями української армії, ну так сталося. По-друге, вони всі були мінімум, просто найменша посада, яка там була, це сержант. От уявляєте собі, людина фактично зараз просто тушить пожари. Він пожежник, а він є зрадником. Він от з цих категорій, і це і є питання колаборації. Тобто тут треба визначати, що робити з цими людьми, які не є. Я розумію, це не просте питання, враховуючи те, що дійсно і певні і службовці служби надзвичайних ситуацій, вони приймали присягу, і вони мають військові звання, і це стосується і поліцейських, міліціонерів, так, колишніх, інших категорій осіб. Тут важливо розуміти, що ми тут з вами говоримо про міжнародне право, так? А питання колаборації і відповідальності за те, що він зрадив присязі, перейшов на службу ворога, це не питання міжнародного права, це питання нашого національного кримінального права, українського. І, в принципі, міжнародне право каже, робіть, що хочете. Тобто, за злочини проти держави, за державну зраду, за дезертирство ви маєте право судити за своїм кримінальним кодексом. Але, знову ж таки, треба, напевно, розібратися детально, про відповідальність, яких принаймні хоча б змінити кодекс, тому що в нас вже все ж таки війна і окупація – це серйозна причина, щоб привести законодавство у відповідність. Подякуємо нашому гостеві Антону Кириневичу, юристу, доценту кафедри міжнародного права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, кандидату юридичних наук, за таку дуже-дуже ретельне пояснення стосовно всіх законодавчих моментів. І в кінці мені хотілося б сказати про те, що от те, про що ми сьогодні говорили, про необхідність приведення законодавства України у відповідність не тільки міжнародних норм, а реалій, з якими стикнулася наша страна, наша країна, це те, що захищає наших громадян під час окупації. На цьому я з вами прощаюся. У студії для вас працювала Лариса Волошина для того, щоб завжди бути у курсі подій. Підписуйтесь на нашу сторінку в Фейсбуці. На все добре.